Понад мільярд доларів надійшли до бюджету України від Сполучених Штатів Америки через цільовий фонд багатьох донорів Світового банку. Так, загальний обсяг грантів від міжнародних партнерів в липні склав більше як 5 мільярдів доларів, повідомили про це в Міністерстві фінансів України. Спрямують кошти на забезпечення оплати праці представників секторів освіти та охорони здоров'я, гуманітарні потреби, а також забезпечення соціального захисту населення. Цей обсяг допомоги надається нашій державі на безповоротних умовах. Про це не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку Сергій Марченко, це міністр фінансів України. Пане Сергію, доброго дня вам. Вітаємо. Доброго дня. Пане Сергію, про ті кошти, які зараз надходять Україні і які нам дуже потрібні. Наш інтерес зрозумілий. А розкажіть, будь ласка, а який інтерес наших західних партнерів? Чому вони так активно допомагають і чи надовго вистачить ось цього бажання фінансово підтримувати нашу країну? Дякую. Це дійсно потрібно нам, в першу чергу, тому що це важливо з точки зору забезпечення можливості фінансувати всі необхідні видатки в країні. І тому ми робимо все необхідне, щоб ці кошти надходили вчасно і в повному обсязі. Це велика частина роботи, яку проводить Міністерство фінансів разом з урядом і прем'єр-міністром, і президентом України. Тому це нам потрібно, і це не є чимось таким, що вже дано. За це треба поборотися. А ми працюємо, і мотивація країн, які нам це ці кошти надають, вона також досить зрозуміла. Можна надавати багато зброї, але якщо економічна ситуація в Україні буде катастрофічною, то це буде спричинювати і негативні наслідки для військової кампанії. Тому макроекономічна стабільність, фінансування всіх важливих видатків соціального характеру, заробітних плат вчителям, медикам, пенсії пенсіонерам – це пріоритет. Тому що він забезпечує стабільність і впевненість в тому, що держава повністю контролює всі процеси, які відбуваються. Тому уряди інших країн також зацікавлені, щоб у нас була макроекономічна стабільність. Пане Сергію, ви сказали, що за в тому числі за ці кошти треба поборотися. Розкажіть, будь ласка, як виглядає ця боротьба? Власне, на яких майданчиках вона триває? Є декілька майданчиків. В першу чергу, це Міжнародний валютний фонд, який збирає всі країни. І всі країни, голосуючи за підтримку України, в тому числі висловлюють свої очікування, свої ризики. Це досить така серйозна, системна, професійна дискусія. Також ми активно співпрацюємо з G7 країнами, які нам задають також іноді незручні питання в частині, як ми тим чином використовуємо кошти, як ці кошти нам допомагають формувати стабільність. Це щоденна робота. Ми працюємо з усіма фактично основними нашими партнерами, від Сполучених Штатів, Європейський Союз, Японія, Канада, Німеччина, Італія, Британія, всі країни G7, наші основні партнери, і не тільки, тому що там може бути, зокрема, Норвегія, яка є також донором. Тому ці перемовини, вони в тому числі передбачають виконання Україною низкої умов, тому що завдання стоїть не просто сформувати зараз у нас можливість фінансувати наші потреби, але й забезпечити майбутні країни, сформувати базу для залучення інвестицій, сформувати базу для розвитку бізнесу, для процвітання економіки України в майбутньому. Тому реформи і заходи реформування є однією з умов отримання коштів від наших партнерів. Пане міністре, ми розуміємо, що робота, яку проводить, зокрема, і ваше відомство, і в цілому дипломати, урядовці, ведеться щоденно. Якщо говорити про успіхи за липень місяць, які досягнення, чим ви можете похвалитися, наскільки успішним був попередній місяць, бо сьогодні вже 1 серпня? Ми можемо похвалитися про те, що ви сказали, рекордним обсягом залучень, які нам вдалося забезпечити, 5,3 мільярди доларів США. Але я вважаю, що ми маємо робити свою роботу. Не маємо ми вихвалятися або робити якісь надзусилля, тому що фактично надзусилля роблять в іншому місці інші люди. Це Збройні Сили України, Сили сектору безпеки і оборони, а наше завдання –
зробити все можливе, щоб вони не думали про те, що в тилу є якісь проблеми. Тому я думаю, що роблячи свою роботу максимально ефективно, без особливих скажімо так, чудес, тому що чудеса – це, скажімо, не про нас. Чудеса – це трошки про інше. Тому ми просто знаємо, що ми маємо робити. Ми плануємо вже на 24-й рік, формуємо плани, ми формуємо плани на 25-й рік. І ми розуміємо, що саме від цієї роботи залежить стабільність ситуації в Україні і можливість Збройним силам України виконувати свою роботу. Пане Сергію, що стосується нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом станом на зараз, які в установи є питання до нас і, можливо, в нас вже є якісь відповіді щодо цих питань? Ми очікуємо місію наступну в частині перегляду програми «Жовтень-листопад». І в нас є зобов'язання, які сформовані в програмі. Є структурні маяки, які маємо виконати, в тому числі, бо основні структурні маяки – це прийняття відповідних законів. Ми працюємо з парламентом. Остання сесія довела, що парламент може приймати досить складні проекти законів і рішення, які потребують додаткових дискусій. Ми постійно консультуємось і доводимо необхідність прийняття таких законів. Я думаю, що ми зможемо до перегляду програми виконати всі наші зобов'язання. По крайній мірі, я на це дуже сподіваюся. Пане міністре, ми зараз говоримо про допомогу, яку ми отримаємо від наших західних партнерів, тобто про кошти, які надходять в країну. Дозвольте вас запитати про кошти, які виходять з країни. За час повномасштабного вторгнення частина українців виїхала за кордон і працюють там. Деякі з них працюють дистанційно, тобто отримують заробітну плату тут в Україні, але витрачають ці кошти там за кордоном. Чи рахували в міністерстві, про які суми йдеться і як це позначається на нашій економіці, зокрема, йде не надходження коштів до нашого бюджету, а нам зараз це конче необхідно. Так, звичайно, те, що ми втратили надзвичайно ціннісні людські капітали, якщо можна так сказати, люди, це те, що саме цінне є в нашій країні, і наші мігранти вимушені, це те, що ми хотіли повернути в Україну. Є оцінки Національного банку України щодо розрахунків громадян України за кордоном. Ці розрахунки складають 2 мільярди доларів щомісяця. І це, звичайно, кошти, які вимиваються з економіки країни і вкладаються в економіки країн, які прихистили наших мігрантів. Це очевидна реальність. І єдиний спосіб, як це можна попередити, це створити умови, коли громадяни України зможуть безпечно повернутися додому і працювати тут в Україні і створювати додану вартість саме тут. На жаль. Я, пане Сергію, ще по Міжнародному валютному фонду з тих аналітичних статей, які потрапляли в очі, бачу, що одне з питань, так, які до нас мав Міжнародний валютний фонд, це питання повернення довоєнного оподаткування. Скажіть, будь ласка, наші які очікування від ось такого повернення? Бажання повернути оподаткування довоєнне викликане тим, що комунікація зараз в різних країнах є досить складною. І переконуючи платників податків інших країн допомагати Україні, треба давати чіткі сигнали, що Україна зі свого боку робить все можливе, щоб збирати як мінімум ті податки в розмірі, які були до війни, в ставках, які були до воєнних. Тобто треба показувати, що ми також спроможні забезпечувати як мінімум частину доходів бюджету, тому що саме ці доходи спрямовані на армію. Тому це важливо сказати, що ми вже зробили всі наші зобов'язання в частині оподаткування. Я поки що не можу, тому що є ще певні питання, які ми зараз дискутуємо з представниками Міжнародного валютного фонду. Але це те, що дає нам позитивні сигнали. Коли є складні дискусії в інших країнах, це можна навіть не сумніватися. Тобто, коли ми показуємо, що Україна
робить все можливе, щоб вижити, то це дає більше сигналів і імпульсу конгресменам, зокрема, парламентарям інших країн приймати рішення на користь України. Пане Сергію, ми вдячні вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Глядачам нагадаємо, з нами на зв'язку був Сергій Марченко, це міністр фінансів України. Зокрема, говорили про поточні фінансові справи і, зокрема, про грантову допомогу, яка надходить Україні щомісяця від наших західних партнерів.